У нинішній день церков святкує пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського, того святого, якого много люди знали іще при житті. І ми так часто на наших молебнах з такою любов'ю завжди співаємо преподобні отці Іове і Амфілохія Почаївської молити Бога за нас. Звісно, ми говоримо преподобні отці Іове і Олексія Карпато-Руський, наші молити Бога за нас. Ми споминаємо других святих, но нині за тиждень до Рождества Господь покликає нас у Євангелії і ще раз обратити на дві теми увагу – сім'я і діти. Нині в Євангелії сказано, що до Ісуса приводили дітей на благословення. Ну а що робили професора? Апостоли кольцом плотним окружили Ісуса? Ні, не пустимо. Діти маленькі, розуму не мають, нащо їх благословляти? Ісус, коли то увидів, написано, вознегодував, проявив гнів і сказав: не запрещай, не мішай приходити до мене дітям, такових є Царство Боже. Коли в нашому храмі маса дітей йде причащатися, многі би сказали: ну зачем? Вони маленькі, ще не знають, ніч не розуміють. То значить, ніч не розуміють. Апостол Павел каже, само крещення було заміною старозавітного обрізання. Дітки в утробі сміються, коли мама сміється. Діти в утробі радуються, коли мама радується. Діти в утробі скорблять, якщо мама дивиться якесь кіно і емоції б'ють, все то передається дитині. Хто сказав, що дитинка нерозумна? Навіть якщо б протягнути протестантську думку, що діти не можуть крестити до 14 років, а діти маленькі в утробі, ото ще не розумні, то туди на якому основанні можеш сказати, що аборт – убійство? Тому таке протиріччя у сектантів. З одного боку, діти не крестять, бо нерозумні, неразвиті, а з другого боку, аборт не можеш робити, бо то убійство. Кого убійство? Виявляється, лічності вже. І так сьогодні Господь усім показав приклад і апостолам. Пропускайте дітей. А потім їм сказав Господь такі слова: якщо й ви не будете такі, як ці діти, чистим серцем, непомітозлобним, легким на радость і тяжким на гнів, якщо ви не зможете бути внутрі своєм таку чистоту і незлобою сохранити, як діти, у Царство Боже не войдете. Чоловік получив, на відміну від остальних творень, одно божественне свойство – самосознання. Кроме чоловіка, ні одно з творень нижчих не має самосознання. І так в цьому мірі іще остається часть людей, котрі і знають, що вони у лжи, знають, що не вибрали секту, котра ніякого відношення до Христа не має, а дуже Біблії роздає і проповідники роблять, а вони не суть християни. Вони відпали давно. І тому сьогодні Господь і предупредив нас: якщо ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, тої притворної праведності, Царства Божого не войдете. Сьогодні, як приговор, говорить Ісус: хто розведеться свою жену і жениться на другу, то прелюбодійствує, а котра жона розведена вийде замуж за другого, теж прелюбодійствує. Тому що поки живий чоловік, вона привласнена до першої тої сім'ї. Головніший талант – мама, жінка і в святості жиє. Це саме високе, чим обладають наші дівчата і жінки – чистотою серця. Іменно дівство перед Богом унікально важно. Невесті часто говоримо таке слово: а ти, невеста, будь старанна, вірна своїй сім'ї. Аби ти не була ніколи ні служниця, ні рабиня, ні сожительниця, а ти помочниця своєму чоловікові согласно Писання. І коли ти на третій раз випила вино благословенне до дна, то додаємо таке слово, що в життю не смієш опустити рук, а випий свою чашу до дна, потерпи всі напасті, бо іменно таким же нам Бог дарує таку силу,
що в цьому мірі вона ще много раз получає Божє благословення за свою вірність, за чистоту. Ну, а найголовніше, іменно таким же нам Бог дарує одно унікальне свойство, некий дар женственності, жіночості. Господи, благослови наших людей, щоб сокотили сім'ї, сімейну любов, щоб наші мужі були способні не вимагати від жінок невозможної, а жінки були обладані даром жіночості. Щоб наші дітки були у нас не об'єктом «ви ще малі, станьте набік». Дітки мають чувствувати, що вони повноцінні члени сім'ї, і з ними считаються, і вони входять в общення з батьками, і вони за одним столом приймають пищу, моляться, і вони будущі не тільки приємники отців своїх і матерей, но й будущі наслідники царства. Боже мати, благослови наших людей, щоб в цьому мірі були мудрі і благословенні, щоб бути подобними у святості дітям, щоб в святості держати свої сім'ї і свої відносини. Бо так поступаючи, пам'ятаючи Слово Боже і Його силу, котра дає розуміння, ми тут на землі удержалися в рамках Церкви Христової, в правильному розумінні Слова Божого, подлинному, євангельському, но у вічності разом із святими, і з нашим преподобним Амфілохієм Почаївським, і з усіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.